Благодаримо Тебе, Господи, бо Ти зібрав нас у Твоїй присутності, щоб ми спільно могли слухати Твоє Слово. В ньому об'являєш Твою любов і даєш пізнати Твою волю. Витиши в нас інші голоси, які не є Твоїм голосом, і поки над нами не пролунало осудження за Твоє Слово, читане, але не прийняте, роздумуване, але не люблене, молене, але не бережене, споглядуване, але не сповнюване, зійшли Твого Святого Духа, що відкрив наш ум і зцілив наше серце, очистивши від скверни. Тільки тоді наша зустріч з Тобою у Слові і через Слово стане нашим наверненням і буде відновою союзу сопричастя з Тобою і Сином і Святим Духом. Благословений і прославлений будь Боже на віки віків. Амінь. Соборного послання святого апостола Якова. Браття, яка користь, коли хтось каже, що має віру, але діл немає? Чи може віра спасти його? Коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас скаже до них: «Іди собі з миром, грійтеся та годуйтеся», і не дасть їм необхідного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра. Коли немає діл, сама в собі мертва. Та хто-небудь каже: «Ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл, а я тобі покажу мою віру ділами». Ти віруєш, що Бог один? Добре робиш. І біси вірують та тремтять. Хочеш знати, безглуздий чоловіче, що віра без діл не приносить плоду? Авраам, наш батько, чи не ділами виявився праведним, коли був приніс як на жертовник Ісаака, свого сина? Бачиш, що віра співдіяла з його ділами, і його віра удосконалювалася ділами. Так здійснилося писання, яке каже: Авраам повірив Богові, і це зараховано йому за праведність, і він був названий приятелем Бога. Ви бачите, що чоловік виправдовується ділами, не тільки вірою. Так само і Рахав, блудниця. Чи ж не ділами виправдалася, прийнявши посланців і випустивши їх іншим шляхом? Як тіло без душі мертве, так і віра без діл мертва. У цьому сьогоднішньому посланні, в цьому уривку, який супроводжує цьому нашому дню, ми слухаємо слова апостола Якова, його, власне, роздуми, пояснення для 12 поколінь Ізраїля в розсіянні, для кожного з нас, християн, які діємо і свідчимо Христа в нашому місті, нашій землі, посеред нашого народу. Намагається показати, власне, важливість і необхідність як віри, так само і діл. Віра як спосіб пізнавати Бога, бути разом з Богом, тобто цей метод бути з Господом, спілкуватися з Ним, перебувати у сопричасті з Ним. І діла як ті, котрі виражають нашу віру. Можемо сказати, що віра завжди породжує вчинки. Віра ніколи не закривається тільки в собі і не є тільки приватною справою. Власне, те, що Яків намагається показати спільноті християн у цьому своєму посланні, що свідчимо Христа, власне, віра, яку ми не можемо бачити, тому що це є в нашому серці, але стає видимою, можемо сказати, втіленою. Через наші вчинки показує апостол Яків, як важливо свідчити Христа і показувати свідчення нашої віри і нашої приязні з Ним. Власне, ці два приклади маємо. Також цікаво, що Яків використовує два приклади. Авраама, як батька віри, той, який послухав Бога і йшов принести в жертву свого сина Ісаака, і цей жест йому був порахований за віру, і він став приятелем Бога. Тобто слухав Бога, виконував те, що він каже. А інша, Рахав,
яка була блудницею, жила в Єрихоні, яка не знала вибраного народу, ні його історії, ні мандрівки по пустелі, але побачивши двох мандрівників, прийняла їх до свого дому і схоронила їх, захистила їх. І це її вчинок став її власне, спасінням, привів її спасінням. Тобто, показуючи ці два приклади, апостол Яків показує, що віра як слухання Бога і віра як вчинки, вони одна і друга доповнюють себе, або є одним цілим, тобто цілим життям. Господи Ісусе, так як в Єрихоні сліпцеві Ти відкрив очі, відкривай своєю благодаттю і своєю милістю очі нашого серця, нашої душі, щоб ми могли подивитися на наше життя, на нашу віру, яку носимо в серці до Тебе, з бажанням Тебе славити і благословляти, і на наші вчинки, на наше життя, яке Тебе славить і благословляє, щоб в усьому ми були Тобі до вподоби і завжди були знаком Твоєї милої присутності. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.